Уряд до парламенту вніс закон України про державну службу. І парламент дуже активно працював над цим законом. Ми вважаємо, що цей закон повинен бути проголосований сьогодні, і цей закон повинен вступити в дію якомога швидше. В чому ідея цього законопроекту? В першу чергу, державна служба в Україні повинна бути деполітизована і повинна стати ефективною, повинна стати незалежною і повинна стати інтелектуально розвинутою. У тому випадку, якщо ми будемо приймати сьогодні законопроект про державну службу, я також звертаюся з пропозицією до фракції коаліції і до голови парламенту. Однією з основних проблем корупції в державній службі сьогодні – це надзвичайно низький рівень заробітних плат. Тому ті люди, які мають знання, ті люди, які мають бажання, не йдуть в державну службу, тому що вони на 3 тисячі гривень не можуть працювати. Або працюють ті на 3 тисячі гривень, які ще декілька десятків, тільки вже тисяч доларів, будуть брати хабарями. Саме тому при прийнятті цього закону в цілому я звертаюся до членів парламенту внести наступну правку, що на перехідний період, а саме протягом 2016 і 2017 року, в Україні формується фонд для збільшення заробітних плат для державних службовців України. Джерелами надходження цього фонду є кошти Європейського Союзу і інших міжнародних донорів. Фонд формується виключно на прозорій основі, і порядок підвищення заробітних плат для окремих категорій державних службовців, які будуть отримувати такі підвищені зарплати з цього фонду, буде визначатись урядом. Ми зараз проводимо переговори з Європейським Союзом з тією метою, щоб Європейський Союз дав нам окрему програму фінансування підвищення заробітних плат для державних службовців саме під програму реформи державної служби. Окрім скорочення кількості державних службовців, яке було в минулому році 20%, і в цьому році 20%, нам треба набирати нових і ефективних. Саме тому, шановні члени парламенту, при голосуванні закону про державну службу ми просимо включити відповідну поправку, яку дасть можливість мені 7 грудня презентувати в Брюсселі під час засідання Ради асоціації, як можливість того, щоб європейські партнери нам допомогли фінансово для підвищення зарплат і рівня соціальної захищеності державних службовців.